нас сьогодні тема стосується приватності, задачі приватності для криптовалют. Власне, ця тема є фактично застосуванням попередньої теми, якою ми знайомилися минулого разу, а саме доведення без розголошення. І коли запитують про те, нащо там криптографи вигадують якісь хитрі протоколи чи хитрі криптопримітиви, то завжди виникає проблема показати, як вони можуть працювати в реальному світі. Ну, власне, такі класичні криптопримітиви, як шифрування, чи узгодження спільного ключа, чи цифровий підпис, чи хеш-функція, чи код перевірки цілісності, вони вже дуже давно працюють в реальному світі, і для них цих задач, цих питань фактично не виникає, але такі новоприбулі протоколи, як, скажімо, розподіл секрету, чи доведення без розголошення, чи так званий Secure Multiparty Computation, чи гомоморфне шифрування, вони все рівно досі викликають запитання в людей не з криптографічного світу, навіщо ви це все придумали? Що з цим всім робити в реальному світі і як ним можна користуватися? Так от, одним з застосувань конкретного доведення без розголошення є їх застосування в криптовалютах, або більш точно навіть в децентралізованих системах обміну цінностями, можна так навіть це назвати. Значить, я не планую сьогодні детально розповідати про криптовалюти, зокрема про біткоін. Я чомусь так підозрюю, що про нього вже всі чули, навіть, може, навіть занадто чули. От, можливо, дехто там ферму якусь підтримує тихенько вже на перший рік, а дехто, може, вже її продав. Там вже немає сенсу. Вже немає сенсу, так? Да? Так от, да, погана новина не має сенсу, добра новина, в Zcash ще є сенс, про який ми сьогодні поговоримо. От, да. Так от, я щиро сподіваюся, що більшість про криптовалюти чули. Значить, що нас буде цікавити про криптовалюти? Що нас не буде цікавити? Нас не буде цікавити сьогодні процес майнінгу, да? Тобто видобування цих криптомонет. Нас сьогодні це не цікавить. Це взагалі не потрібно для сьогоднішньої теми. Друге, що нас не цікавить, нас, чесно кажучи, не цікавить так званий алгоритм консенсусу, який працює всередині кожної криптовалюти, тобто яким чином там перевіряється валідність даних, які з'являються в цій, так мовити, децентралізованій системі. Ну, а власне кажучи, це дві основні компоненти криптовалюти, це процес майнінгу і алгоритм консенсусу, тому нам по факту не дуже багато й треба знати про ці криптовалюти. Нам просто треба знати, що взагалі кажучи, ми розглядаємо певну систему, в якій є так звані ноди чи одиниці нашої системи, і їхнє завдання це обмінятися якимись цінностями для простоти якимись монетками. Ну і одна основна, так мовити, відмінність того, що ми розглядаємо від класичної системи, в тому, що немає ніякого центру перевірки там, правильності рішень. В традиційній централізованій системі, де є там центральний банк, чи уряд, чи цар-батюшка, який чекають монети, він фактично є таким арбітром, який виступає гарантом того, що всі транзакції, які проходять, вони будуть чинними. Ну, зовсім класичних, так мовити, системах до ери інформатизації, це просто був обмін там, наприклад, золотом, чи обмін гривнями, якими золотими дзвінками, чи відрізками від цих гривень, які відрубували і тому називали рублями. Да, тобто рубль пішов від гривні, як всім відомо. От. Ну, а ще пізніше думалось випускати замінники цих цінностей, паперові гроші. Насправді паперові гроші самі нічого не коштують. Вони коштують щось тільки в силу того, що є центральний банк, який каже, що в будь-який момент ви можете їх мені принести, я вам за це віддам там, золоті якісь одиниці доларів. В децентралізованій системі немає такого центру прийняття рішень. Всі учасники, вони як би віддані на відкуп
самим себе, і їхнє завдання організувати таку систему, щоб всі транзакції були чинними з точки зору всіх учасників системи. Тобто, якщо хтось комусь щось заплатив, всі повинні визнати, що да, він це заплатив, а той прийняв відповідну суму. Але головне, що немає третього арбітру. Немає арбітру, немає третьої сторони. Ну, і такі системи з'явилися, ну, по суті, з кінця 2000-х років, коли з'явилася знаменита стаття, підписана Мацушіто Накамото, Сатоші Накамото, перепрошую, яка описала таку підрозділену систему, описала спосіб, як будуть учасники домовлятися, і натякнула, як вони будуть там генерувати свою, так би мовити, валюту. Ну, назвали біткоін, з тих пір з'явилося дуже багато подібних протоколів, проте біткоін залишається найбільш популярним, найбільш відомим. Ну і в ньому є кілька проблем, про які ми сьогодні поговоримо. В якості бази я взяв ось цю презентацію Олександра Кєзи, один з винахідників власне протоколу ZeroCash і криптовалюти Zcash. Деталі того всього, що я буду розповідати, можна почитати на сайті Zcash. Там є опис, детальний опис самого протоколу ZeroCash і опис самої імплементації. Ну, опис самої імплементації вже лежить на GitHub. Значить, опис самого протоколу це сторінок 60 стаття, опис самої імплементації це десь 150, така серйозна книжка, справді. Ось. Ну і плюс ще треба читати одну статтю, яку минулого разу розповідав, про Zk-снапки, які використовуються всередині цього протоколу. Тобто це все спирається на ті Zk-снапки. Так, тепер давайте, значить, слідуючи мотивації Кєзи, подивимось, чому вони вважають, що, значить, в біткоїні є проблема з приватністю. Як це можна змоделювати? Ну, припустимо, що ви прийшли в свій банк. І вам пропонують випустити нову картку, от, яка буде містити такий додатковий функціонал. А саме, ну, всі транзакції, які ви будете робити з цією карткою, будуть публікуватися, наприклад, в пресі. Да? Або банк створить там для вас якусь стрічку новини, там буде щодня публікувати, коли Аліса що купила, за скільки, ну і так далі, кому заплатила, да, уявила, да, чудово. Ну це по суті те, як працює біткоін. Так зараз до цього прийде. Ні, уявили, да? Тобто не знаємо, що таке біткоін, просто знаємо, як працює банк. Банк, в принципі, це все моніторить, да? Там, коли є приват 24, може все почитати. Уявіть собі, що ваша ця приватна інформація з приватом 24 стала публічною. Да? Ну, вам це пропонує. Ну, ясно, ви, напевно, не дуже на це підете. Ви розумієте, що це дуже болісно. Так? Ну, маса причин, ну, власне, оскільки презентація, це на стендбетлі, да? З американської точки зору, перша причина, яку вони нагадують, це медична інформація. Це дуже, дуже секретно, дуже чутливі дані. Значить, все, що стосується ваших транзакцій, зв'язаних з здоров'ям, це недопустимо розкривати. Зрозуміло, що якщо ви розкрили інформацію про те, що ви оплатили там, не знаю, послуги гастроентеролога, отже, у вас проблеми там якоїсь там частини внутрішніх органів, і ви таким чином вже важливі для якихось зловживань вашими приватними даними. Крім того, можна легко відслідкувати ваші пересування. Ось, можна відслідкувати, що ви там поїхали, наприклад, у відпустку, значить, можна приходити і вільно грабувати ваш дім. Ось, можна дослідити, скільки ви отримуєте грошей, скільки ви тратите. Отже, можна здогадатись, що у вас там, напевне,
вдома є багато цінних речей, ну і багато-багато свідчого. Ну, очевидно, дані про ваші платежі – це дуже чутливо, це дуже багато інформації про вас. Мало хто погодиться на те, що це відбудеться, ну і, власне, це досліджується. Дата. Це найгірша пропозиція, яку тільки коли можна було зробити. Так от, як правильно сказали, біткоїна робить рівно те саме, що пропонує вам банк. Ну, майже те саме, якщо бути чесним, так? Відмінність не дуже велика, але насправді, коли ми подивимося уважно на те, що називається транзакція всередині біткоїна, то там фактично зберігаються всі дані, які вам пропонував публікувати банк, крім явних даних про платника і отримувача платежу. Тому що розмір платежу? Відкритий, час платежу відкритий. Більше того, ця інформація навічно зберігається в біткоїні. Її неможливо підмінити. Це якраз одна з основних позитивних рис біткоїна. З іншого боку, це, як кожна палка, вона має довгий кінець. Це навічно зберігається в біткоїні. Ну, звісно, якщо подивитися протокол біткоїна, то зразу виникне заперечення. Ну, нічого подібного. Тут у нас зберігається деяка зовсім, так мовити, нечутлива інформація. Фактично тут зберігаються публічні ключі відправника і отримувача. Так? А публічні ключі там для кожної транзакції зберігаються заново, тому нібито нічого там такого нема. Ну, колись публічні ключі. Тим не менше, існує дуже велика кількість досліджень, які показують, що навіть інформація про ці публічні ключі є достатньо для відслідковування, так би мовити, кінцевого відправника чи отримувача цих біткоїнів. Ну, один з прикладів аналізу використовує, так би мовити, так званий граф транзакцій біткоїну. Значить, по осі відкладений час, оскільки всі транзакції відбуваються дискретно, по осі ординат відкладені публічні ключі, з яких відбувалась транзакція, ну і граф вказує, коли була ініційована транзакція, коли вона була валідована, який ключ, публічний ключ був відправником, який публічний ключ був отримувачем, ну і яка величина власна транзакція. Звісно, цей граф велетенський, особливо зараз. Так, мало хто знає його справжній розмір. Ось, напевно, ніхто не знає. Там оцінки різні. Проте є, повторюю, велика кількість досліджень, тут перераховані, думаю, далеко не всі з них, в яких показано, як досліджуючи публічну інформацію, яка є у цьому леджері біткоїна, можна отримати інформацію про кінцевих відправника і отримувача тих чи інших монет. Так? Тобто, ну, є плюс додаткові якась додаткова інформація. Таким чином, для хакерів, які не сплять, є море даних, які дозволяють, те, що називається, деанонімізувати транзакції біткоїну. Ну, є, звичайно, способи, як цьому запобігти. Один зі способів – це, наприклад, створювати там велику кількість гаманців, тримати їх там в різних, під різними фаєрволами, умовно кажучи, ходити через Tor. Ну, маса способів, так, да, це, звичайно, сповільнить аналіз, але тим не менше, я повторюю, що навіть це дозволяє, от останній статті 17 року, навіть це не перешкода для аналізу. Тобто біткоїн аж ніяк не є анонімна система. Правда полягає в тому, що рано чи пізно, в силу того, що біткоїн ця історія зберігається і не підмінюється, а атаки стають все сильнішими і сильнішими, рано чи пізно буде відомо для сторін, які мають достатній обчислений ресурс, буде відомо, хто в біткоїні, кому і скільки. Тобто біткоїн – це з точки зору анонімності чи приватності абсолютно відкрита система.
Тобто, якщо ви намагаєтесь там, з біткою зараз відмивати гроші, ну, не завтра за вами прийдуть, але післязавтра принаймні вже почнуть готуватися. А через день чи через два вже точно прийдуть. Так? Перша мотивація. Тобто біткоін з приватністю не дуже. Друга мотивація така чисто фінансова. А, значить, є така властивість в економічних науках, як взаємозамінюваність. Так? Взаємозамінюваність коли була чергова, серія обміну американських банкнот, була передбачена реклама, в якій був слоган $100 – це завжди $100. Це американці люди кажуть, що $100 is always $100. Ось. Ну, що це означає? Насправді, це був певний, так би мовити, історичний факт, ось він наведений. Один купець судився з банком. Яким чином? А він колись там мав якусь банкноту, він її якось помітив, там, поставив своє просиділе, і в нього її там вкрали чи що, вона йому була дуже цінна. А потім він її побачив десь там при розрахунках з банком і сказав, що це моя. Мене її колись вкрали, поверніть її мені. А насправді він програв суд. Він програв суд, тому що банк довів, що попередня історія банкноти не має значення для теперішнього її поводження. Тобто ця банкнота, якщо вона пройшла через якісь брудні руки, якщо банк її прийняв за валідний платіж, то вона валідна. Тобто нікого не цікавить, де вона там ходила. Так? Якщо вам дали здачу маршрутці, а перед цим маршрутці розрахувався якийсь грабіжник, ви ніколи не доведете, що ця банкнота брудна, вона в даному випадку виконує свою функцію. Це, власне, є ця властивість взаємозамінюваності. Ну, більш точно, якщо у вас є там купюра 10 гривень, вона вам чомусь не подобається. Ніяк. У вас є в гаманці інша купюра 10 гривень. Ви берете їх, перекладаєте, неулюблену кладете в гаманець з наміром віддати в маршрутці, а улюблену даєте комусь, кому хочете дати гарну купюру. Це та сама купюра, та сама цінність. З точки зору цієї властивості взаємозамінюваності, біткоін і класичні криптовалюти, вони такими не є. Я обіцяв, що ми не будемо говорити нічого про майнінг, але тим не менше трішки треба сказати про майнінг. Ну, майнінг – це процес, в результаті такий обчислювальний процес, в результаті якого майнер чи сторона, яка ним займається, отримує нові оці одиниці криптовалюти. І насправді, з точки зору обчисленого ресурсу, який потрачений на це, ці зусилля можуть бути дуже різні. Так? І тому якби, цінність цих одиниць дуже різна. Ось. Більше того, хтось там має справді цілу ферму для майнінга, яка споживає електроенергію, як в Ірландії. А хтось там купив на останню стипендію там, дві відеокарти, підключився там таємно до електромережі сусідів і майнить ночами, коли ніхто не бачить. Ну, зрозуміло, що для першого там, не майнити один коін, це нічого прийняло з тим, що другий робить. Ось. Крім того, ми не можемо гарантувати, що ці монетки, які з'являються в результаті майнінгу, вони будуть коштувати, так мовити, одинаково, як і попередні. Да? Більш того, навпаки, протоколом передбачено, що з часом зусилля, натрачені на майнінг однієї одиниці, будуть тільки зростати. Так? Будуть тільки зростати. От. Є ще така небезпека, як цензура. Цензура полягає в тому, що який би не був прозорий протокол в біткоїні, можна зробити так, що ті чи інші транзакції будуть затримуватися, скажімо так. Ну,
в якихось нарахуваннях комусь не подобається чиясь транзакція, і от він її не хоче валідувати і все. А інші ноди не валідують, транзакція зависає. Такого поки нема нібито, але можливо таке буде. Тобто це ще одна, так би мовити, один, ще один з наслідків, ще один наслідків протоколу, який лежить в основі біткоїну. Отже, це такі два варіанти мотивації, чому приватність треба додати до криптовалют. Як пропонують це робити автори ZeroCash? Як можна було б це зробити, так би мовити, наївним способом? Значить, ми розглянемо, будемо далі розглядати якби основну операцію, окрім майнера, який є середній криптовалют, це транзакція. Що таке транзакція? Транзакція – це передача певної кількості монет з однієї сторони іншої. Традиційно від Боба віддаємо комусь, віддаємо Єві там одну одиничку. Від Круджа Дональду прийшло дві одинички. Від Аліси Бобу одна одиничка і так далі. Власне, кожна криптовалюта включає в себе обов'язково якийсь алгоритм передачі ось цих монет. При передачі у нас традиційно є сторона, яка передає, від кого, сторона, яка отримує, кому і кількість. Нагадую, що в біткоїні кількість прозора, час передачі прозорий, а єдине, що Аліса і Боб виступають не під своїми, так мовити, прямими титулами, а під своїми публічними ключами. Як можна було б цій відкритості запобігти? Ну, наївний криптографічний спосіб, давайте будемо все шифрувати. А що? Зашифруємо. Хто, кому і зашифруємо скільки. Тобто застосуємо якусь криптосистему. Ну, але зразу виникає, так мовити, суперечність з основною властивістю децентралізованої системи, в якій всі все можуть перевірити. Так? Якщо ми користуємося якоюсь там симетричною криптосистемою, значить всі сторони мають знати цей секретний ключ. Якщо всі сторони його знають, то вважайте, що його нема. Це тільки зайва трата часу і ресурсу на шифрування дешифрування. Так? Ну, таким чином, якщо ми тримаємося до шифрованого руді, то зразу перевірити там, валідність транзакції неможливо. Так? А що значить перевірити валідність? Одна з основних проблем, яка є в криптовалютах, це так зване подвійне витрачання грошей. Паперові гроші там, чи злитки золота дуже важко витратити двічі. Да? Якщо віддали папірець 100 гривень, то все, ви вже віддали, у вас його нема, він не клонується. Якщо ви перевели з картки на картку там, 1000 доларів, то банк зафіксував, що ви перевели, це зафіксовано там різними електронними системами, мого цифрового підпису, так би мовити, зокрема, і ви другий раз вже не переведете. А з криптовалютами ситуація така, що оскільки всі дані про наявність у вас монет, це певні записи в певних структурах даних, то чому б ці структури просто не скопіювати і частинку потратити, а частинку в інше місце потратити і так далі. Да? Тобто подвійне витрачання – це одна з великих небезпек. Насправді оцей алгоритм консенсусу, який ми не обговорюємо, він направлений якраз на те, щоб цю проблему вирішити. Щоб ніхто не мав можливості там, одну одиницю монет потратити двічі. Ну, для цього потрібна ця властивість accountability. Якщо ми все шифруємо, то перевірити подвійне витрачання стає дуже важко. Просто не можна. Цей підхід, на жаль, не працює. Є, як мінімум, три підходи, як додати приватність криптовалюти. Ось. І я хочу зупинитися на такому найбільш просунутому варіанті, який з'явився у 2013 році. Я вже сказав, автор цієї презентації є одним з винахідників цього протоколу, який вони назвали ZeroCash. Значить, ініціально цей протокол годився для використання поверх будь-якої криптовалюти і фактично
поверх будь-якої системи транзакції, головне, що вона буде децентралізована. Але, зрештою, вони зрозуміли, що сам по собі протокол мало кого цікавить, і в 2016 році заснували ось цей свій стартап Zcash, який зараз працює, і, в принципі, там можна, там ще можна майнити. На протоколі багато грошей не заробиш. Але на криптовалюті, особливо, якщо сказати, що він анонімний. Значить, в чому анонімність? Значить, я зараз запишу, ну, основні ідеї, за якими, на яких базується цей протокол, на яких базується приватність в цьому протоколі. Значить, основні властивості цього протоколу насправді три. Так? Значить, давайте ми на попередній повернемось. Там, де ми намагалися шифрування продукувати, основну проблему. Так? Тобто, хто кому і скільки. Так от, цей протокол направлений на те, щоб побудувати таку систему транзакцій, в якій неможливо було перевірити, хто, кому і скільки. Тим не менше, всі транзакції записуються в Ledger, і валідувати їх всі можна так само успішно, як і в біткоїні. От, вони це імплементували, я повторюю, що сам протокол і деталі документації описані на сайті, це доволі деталізовані документи. От, протокол розвивається, працює і, так мовити, як заявляють самі автори, по швидкості дії він, в принципі, співрозмірний з класичним біткоїном. Значить, як цього всього досягається? Анонімність. Тобто, хто, кому, скільки, як це все досягається? Ну, от, власне, основні властивості цього протоколу. Значить, ну, по-перше, він децентралізований, як і будь-яка криптовалюта. Більше того, він може працювати поверх будь-якої готової криптовалюти. Значить, він зберігає приватність в тому розумінні, що, як я вже сказав, відправник, отримувач і розмір відправлення залишаються нерозкритими. Ну, наскільки це може гарантувати криптографічні примітиви, які лежать в основі цього всього. Ну і нарешті він ефективний. Ефективність полягає в тому, що кожна транзакція проходить, генерується вірніше менш ніж за одну хвилину. Ну, чому так довго, пізніше говоримо. Розмір, власне, даних, які встановлюють транзакцію, це 1 кілобайт, навіть менше. І верифікація – це кілька мілісекунд. Ну, якщо коротко, то, вибігаючи наперед, чому так порівняно довго? Ну, тому що тут генерується те, що називається доведенням зеркаснап. В основі лежить доведення без оголошення. Значить, треба, власне, саме доведення генерувати і валідувати. Валідація – це фактично перевірка того, що доведення правильне, все швидко робиться. Це властивість, це сакінт, яку ми минулого разу обговорювали. А от створення транзакції – це, звичайно, трошки витратний процес, ну, це плата, так мовити, за анонімність. Так, отже, як би це можна було описати? Значить, тут далі буде, так мовити, так ітеративно нарощуватись, описуватись ця схема. Значить, я цей слайд призначений для того, щоб ввести, значить, курс справи зовсім здалеку. Фактично це вже зробили минулого разу, але тим не менше, давайте ще раз повторимо. Значить, якщо повернутися до наївного способу генерування транзакцій, так, де ми все шифруємо, то ми насправді, крім самих цих криптотекстів, для того, щоб можна було перевірити їх валідність, повинні додати, от, власне, саме доведення, так, сам основач. От, тобто, фактично, кожна транзакція повинна містити три криптотексти, щоб сюди перейти. А
саме контекст від кого, контекст кому, контекст скільки, і доведення того, ну, доведення чогось. Ну, доведення чогось треба, що, чого саме ми будемо зараз вияснювати. Ну, і що значить доведення, да? Які доведення ми будемо розглядати, і що ми будемо думати. Тут якраз буде нагадування, що таке людський смак, про що ми говорили минулого разу. Значить, тут основні ці терміни нагадуються, так, які ми минулого разу розглядали, давайте коротко їх нагадаємо. Значить, що включає в себе людський смак? Значить, ну, включає в себе зерно луч, тобто повнота, комплітнес і саунднес, і безпека, тобто непідмінюваність. Тобто, якщо говорити про якусь інтерповну задачу, чи просто НП-задачу, чи мову, яка відповідає цій задачі, то для елементу, який входить в цю мову, ми з мірністю одиниця доводимо, що він попадає. Для елементу, який не входить, з мірністю одиниця не доводимо, що попадає. Так? Це далі. Оця компактність означає, що саме доведення маленьке, і його перевірка не вимагає великих ресурсів. Крім того, ми хочемо, щоб це було не інтерактивне, тобто в даному випадку це дуже важлива властивість. Якщо ми генеруємо транзакцію, то ми не чекаємо, що хтось буде нас щось додатково запитувати, ми просто віддали транзакцію, і всередині транзакції вже є саме доведення, тут потрібна не інтерактивність. А замість терміну доведення тут вживається традиційно термін аргумент. Аргумент, тобто, ну, слово доведення, воно вже, так мовити, має все-таки конкретний математичний зміст. Тут вживається термін argument of knowledge, тобто якісь підтвердження про знання. Підтвердження про знання чогось там. От чого сам там ще поки що не знаю. А фактично весь протокол ZeroCash і криптовалюта Zcash, яка є конкретною імплементацією ZeroCash, вони базуються в основному на бібліотеці LibSnap, яку реалізували автори саме ZeroCash, і яка, ну, зокрема, використовує криптографічні компоненти відніміння спарювання на еліптичних рухах. Еліптична арифметика потрібна використовується. Так, ну це... Нагадуємо про зерно луч. Давайте пробуємо будувати нашу систему. Значить, буде 7 кроків. 7 кроків побудови. Так. Значить, у нас, як ми пам'ятаємо, система децентралізована. Значить, і всі дані про транзакції зберігаються в такому. Такій структурі даних, яка називається блокчейн, тобто такий ланцюжок так званих блоків, то одиниць даних, в якій кожен наступний, зокрема, містить верифікацію всіх попередніх, і для того, щоб він став частиною блокчейна, повинен відбутися консенсус з учасником протоколу відповідних даних правил. Ну і основна ціль нашого побудови нашого блокчейна це власне транзакції. Так? Транзакції в мене. Повторюю, зараз не цікавимося тим, як тут з'являються одиниці монетки. Є якийсь алгоритм, який або їх ведуть всередину, або їх вводить зору. Тобто якась система, яка сюди ці монетки кладе. Ну і монетки це будуть наші кої. Значить, транзакції будуть двох типів. Значить, один тип транзакції – це, власне, створення внутрішньої монетки, це буде так звана чеканка. Так? Буде транзакція, яка називається чеканка монетки, і буде транзакція, яка називається передача. Ну, так як і традиційно, да? Монетку треба відчеканити, а потім буде консолідувати. Саме буде тут. Отже, саме перший наївний спосіб, як ми будемо генерувати наші монетки, так, значить, це чеканка, спенд це витрачання. Так? Значить, саме простий спосіб, це ми будемо, використовуючи якийсь псевдовипадковий генератор, кожній монетці
давати випадковий серійний номер. Ну, наприклад, ви отримали там один біткоін, ви хочете його потратити в нашому зерокеші, ви для цього біткоїна конкретно генерували якийсь випадковий номер, до нього жорстко прив'язали, от, і потім, значить, їх тратили. Генерували один, генерували ще один, потратили другий, генерували третій, потратили перший, ну і так далі. Так? Тобто цей блокчейн росте зліва направо. Почеканили, почеканили, потратили, почеканили, потратили. BTC – це стандартна абревіатура для одного біткоїна. В чому переваги цього біткоїна? Ну, сама монетка, вона ідентифікується певним цим випадковим серійним номером. Значить, ну, двічі потрапити не можна, тому що всі серійні номери публічні. Якщо ви його згенерували один раз, так, серійні номери не повторюються, один раз згенерували потратили, другий раз не потратили. Тим не менше, ви легко відслідковуєте джерело, так? Ви знаєте, хто чекане і всю історію далі відслідковуєте. Далі, більш інша проблема. Якщо ви відчеканили і публікували, то хтось дуже пруткий може сказати, о, я знаю, що є монетка з таким номером, дай-ка її потрачу. І ніхто це не завалить. Так? Ну, такі проблеми. Ясно, що цей підхід наївний, я повторюю, ми, так мовити, нарощуємо складність. Да? Але головне, щоб ловити основну ідею. Ну, перша ідея, яка тут є, це кожну внутрішню монетку якось помічати випадковими значенням випадкового генератора. Це важливо. Ясно, що тут воно не завиляється властивостям, які нас цікавлять. Наступний крок. А наступний крок, давайте будемо не просто генерувати цей випадковий серійний номер, а його публікувати. А публікувати так званий, англійською мовою, commitment, українською зобов'язання, да? Публікувати так зване зобов'язання. Що таке зобов'язання? Я не знаю, чи розповідають в якихось загальних курсах про ці криптографічні зобов'язання. Це доволі простий криптографічний примітив. Я може розкажу приклад такого зобов'язання. Давайте уявимо собі гру в камінь-ножниці-папір по телефону. Да? Ну, в онлайні зрозуміло, да? Там помахали руками, зіграли, розійшлися. Припустимо по телефону. Так? Ну, там, ви підкинули по телефону. Там, аналіси, аналіси там випали мішок, да? А тут випали ножниці. Ліса каже, ні, Бог каже, ножниці. Ліса каже, а, якщо я скажу мішок, я програв. Ні, скажу камінь. Ну все, так? Ну, а Ліса обманула, так? Як цьому запобігти? Як цьому запобігти? Припустимо, що Бог перед тим, як повідомити Алісі свій вибір, згенерував якісь випадкові дані. Ну, тобто, давайте вважати, що результат підкидання цієї триграмної монетки, да? Це якийсь там est, це наш секрет. От. Припустимо, що Боб згенерував якусь випадкову величину r. Якусь випадкову величину r і застосував до S і R якусь криптографічну хеш-функцію вашу. Так. І отримав величину C, так, і відправив її Алісі. Тобто він не відправляє результат свого підкидання програмної монетки, а відправляє значення хеш-функції, яку він порахував поверх свого значення і якихось випадкових даних. Тобто Аліса отримала це значення C. Оце значення це і називається зобов'язання. Яка його властивість? Ну, після цього Аліса може відкрито віддати
хай це буде СБ, краще воно буде СБ, це буде А. І цього Аліса може відкрито віддати своє А Богу, так? Після чого Бог віддає назад Алісі вже справжні СА і Е. СБ і Е. Оскільки хеш-функція, графічна хеш-функція всім відома, вчислити її легко, Аліса просто перевіряє, чи збігається отримане значення це на першому кроці з значенням хеш-функції, порахованим на отриманих значеннях на третьому кроці. В силу стійкості до прообразів, Бобу дуже важко підмінити ці значення. Так? По-перше, він тут підкладає все до випадкові дані R. Так? Йому треба перегенерувати, ще раз перезапустити цей псевдовипадковий генератор, так, щоб підмінити СБ і підмінити цей генератор і отримати те ж саме хеш-значення. Тільки тоді він зможе обманути Алісу. Так? Це так звана властивість непідмінюваності. Тобто таким чином він, ну, таким чином гарантується безпека Аліси. Оскільки взяти другий прообраз – це складно для криптографічної хеш-функції. Ну, а безпека Боба гарантується тим, що на першому кроці він віддає не відкриті свої значення, а залікаючи якісь випадкові значення. От і все. Ну, це такий доволі наївний приклад схеми зобов'язання, комітмента. От. Але можна вважати, що щось подібне відбувається там, в тому прямокутничку, який позначає код. Насправді, ну, як бачимо навіть тут, для того, щоб побудувати зобов'язання, нам треба два значення. Ну, справді якийсь секрет. В даному випадку в ролі секрета виступає серійний номер, який ми теж випадково генеруємо. І якийсь результат роботи псевдовипадкового генератора, якась величина. Ну, якості H може виступати там SHA-256. Ну, забігаючи наперед, всередині Zcash якраз вона і працює, якраз SHA-256. Ось. Значить, майже все те саме, що на попередньому варіанті, тільки ми публікуємо вже не просто серійний номер монетки, а публікуємо цей commitment, скорочено CM. Простіше кажучи, це хеш від самого випадкового серійного значення і деякої величини. Але це випадкове серійне значення і випадкову величину ми теж публікуємо разом з цим комітментом? Ні, ми тільки комітмент. Ага. Це, власне, властивість комітмента, що якщо захочуть перевірити, то ми зобов'язані публікувати. Тобто для перевірки комітмента це треба. Але насправді перевірка, забігаючи ще раз наперед, буде відбуватися згідно протоколу ZKSNAP. Тому насправді ніхто відкрито нічого це публікувати не може. Mm-hmm. Ось. Значить, ну, витрата відбувається так само. Ну, чеканка зовсім по-іншому, так? Генерували серійний номер, побудували комітмент, опублікували його, чекали монетку для витрати. Ми кажемо, що от монетку з таким от серійним номером ми потратили. Це зараз. Значить, які властивості виконуються? Ну, по-перше, подвійне витрачання неможливо, тому що серійний номер генерується випадково щоразу. Далі, потратити мої монетки ніхто не зможе, тому що ніхто ж не знає цей секрет. Серійний номер? Ми, коли ми витрачаємо, да, ми публікуємо серійний номер тут. Mm-hmm. Але коли ми просто чеканимо, ми публікуємо комітмент. Mm-hmm. Ну так як в Алісі, в Алісі Боба, да? Коли Аліса отримала це, вона не знає, що в Боба ножниці. Боб завжди може довести, що в нього ножниці. Але всі вже знають, що ось він згенерував цей комітмент, і він від нього не відмовиться. Тобто всі завжди можуть робити, що так, це справді Богу величина. А тут, коли ми публікуємо комітмент, то всі знають, що так,
власник може завжди довести. Тобто вже не можна зробити так, як у попередньому випадку, почути, що хтось там начекав монетку з таким-то номером, її швиденько потрапити. Бо ми знаємо тільки комітмент, це нічого не дає про основному. Тому що, ну, властивість комітмент. Так, ну, звичайно, знову ж таки, є пряма прив'язка між чеканкою і витрачанням. Тобто щоразу, коли тратиться якась монетка, завжди можна відслідкувати, коли вона була відчеканена. Нема. Йдемо далі. Нарощує чим складність. Верніше, ну так. Нарощує чим складність, з'являється врешті зоровище. Значить, монетка буде рівно така сама, як була, але, як я вже сказав, при витрачанні ми публікуємо тільки серійний номер і доведення. Доведення чого? Значить, нагадаю, що в будь-якому протоколі зерноводжа в нас є, умовно кажучи, якесь твердження, є доведення цього твердження, верніше, знання доведення цього твердження і завдання сторони, яка доводить, тобто завдання Пегі, Крувера, згенерувати такі дані, які на стороні Віктора, тобто верифаєра, можна буде перевірити, що вона справді має. Так от, замість того, щоб публікувати під час витрачання ось цю випадкову величину R, випадкове значення R, ми публікуємо доведення P, яке стверджує наступне. Стверджує дві властивості комітмента. Перше, що він справді був раніше згенерований. Тобто він десь раніше є в леджері. Це важлива властивість. Тому що інакше не можна витратити монети, якої нема. І друге, що він справді дорівнює ось тому комітменту, утвореному за правилами, які всі знають, тому що алгоритм комітмента всі знають, але саме головне, що тут стоїть саме той серійний номер, який ми публікуємо. Значить, інформація про те, що комітмент згенерований раніше, і друге, що він відповідає саме тому серійному номеру, який ми публікуємо. Значить, при витрачанні ми публікуємо серійний номер монетки і доведення того, що цей серійний номер згенерований раніше і згенерований правильно. Це перевірять. Тобто дві властивості, як вони будуть перевірятися. Це не важливо. Важливо, що це такий смарт дозволяється. Значить, що ми можемо сказати про властивості такого варіанту? Більш серйозний. Значить, подвійне витрачання неможливе, як і раніше. Як і раніше, ніхто не може потратити ті монетки, які сторона начеканила. У нас немає прив'язки між чеканкою і витрачанням. Тобто ніде не сказано, як так мовити, ніде не видно, де з'явилася саме ця. Саме цей комітмент є тільки доведення того, що він раніше з'явився, як правило. Тим не менше, навіть такий протокол розкриває дуже багато. Саме, якщо ми скажемо, що там витрачається 5 одиничок, так, то ми можемо подивитися, де раніше хто там чеканив 5 одиничок. Це мова йде просто про фіксовану кількість, мовити, ну, як зараз сказати. Поки що ми розглядаємо ситуацію, коли оці монети в нас не подібні. У нас аж на останньому кроці з'явиться можливість ці монети розділяти або зливати. Так, поки що є, бачите, якась одна одиниця монет, і кожна чеканка чи кожне витрачання, вона стосується якоїсь однієї одиниці. От, і тому у нас все-таки є інформація про те, де там раніше хто чекав. Ну,
можна все-таки відслідкувати. Поки що немає приватності, про яку ми не. Ускладнюємо монетки. Ми просимо згенерувати монетку, яка буде відповідати там V-біткоїном, так, це буде наш V-монетка. Цій монетці буде відповідати commitment CN. Як він генерується? Ну, по-перше, спробуємо згенерувати якийсь додатковий commitment, який буде відповідати нашому випадковому серійному номеру. Значить, раніше, пам'ятаєте, не було ніякого поняття про величину монетки. Да? Просто говорили, що створюємо монетку. Тепер з'явився цей параметр V. Розмір. Раніше можна собі одну монетку генерувати, зараз хочемо генерувати V монетку. Як ми це робимо? Значить, для генерації V-монеток нам потрібен такий подвійний коміт. Значить, на першому кроці ми створюємо комітмент, який приховує наш випадковий серійний номер. А потім за цим комітментом і тою величиною, яку ми хочемо створити, величину V-монетки, створюємо новий комітмент. Ну, власне, тут формально все написано. Значить, оце ось так званий зовнішній комітмент, K, який створюється. Ну, а CN – це той, який створюється на другому кроці. Тобто ми засовуємо фінальний комітмент і величину, і випадковий серійний номер. Ну і змінюємо, власне, параметри, які у нас є в самій монетці. Тобто, саму монетку ми цей комітмент кладемо величину, кладемо допоміжний комітмент K і кладемо ось цю випадкову величину R. При витрачанні ми кажемо, що ми тратимо величину V з серійним номером SN і надаємо, додатково сюди включаємо доведення без розголошення наступного факту. А саме, перше, те, що цей комітмент справді раніше згенерований, і друге, що він згенерований за тим правилом, яке ми тут описали, і це правило відповідає тим величинам, які ось тут зафіксовані. А у нас це значення S, воно не публікується допоміжне випадково? Ні, не публікується. А воно не потрібно для перевірки? Начебто ні. Просто R публікується, S не публікується. Можливо, треба, але це гарне питання. Подивитися саме скільки. Так, значить, властивості цієї цього підходу, які вже ми на цьому кроці досягнули, значить всі, які були раніше, плюс додатково ми можемо чеканити монети різної вартості. От. Але в даному випадку ми поки що зовсім не ховаємо того тієї сторони, яка приймає транзакцію. Нема. Коли транзакція кудись іде, ми чітко маємо, куди вона йде. Що з цим робити? Так. Спробуємо з цим поборотися, обговоривши поняття адреси, на яку відправляється транзакція. Тобто зараз будемо говорити про адресу і з цією адресою будемо прив'язувати саму монетку. Нагадую, що всі транзакції, вони висять в повітрі, вони відбуваються з якоїсь ноди на якусь ноду. Біткоїні це, спрощуючи, з одного публічного ключа на інший публічний ключ. Ідентифікатори нод у біткоїні це публічні ключі. А значить, як тут відбувається створення адреси? В
Ну, фактично використовується певна симетрична криптосистема. Так. І для того, щоб створити адресу, запускається випадковий генератор випадкових даних, який навхід приймає секретний ключ цієї симетричної криптосистеми, ну і, скажімо, якийсь інціляційний вектор, ну і, ну, припустимо, що це якийсь там хеш, який там щось. Це якоїсь конкатенації. І він випльовує те, що ми називаємо адресу. Адресою буде фактично те, що тут умовно називається публічний ключ. Ну, це буде некоректно, але тут так автор називає. Так? Ми беремо симетричну криптосистему, беремо секретний ключ, приєднуємо до нього якісь випадкові дані, хешуємо це все, і те, що виходить, хеш-значення цих даних, ми називаємо публічним ключем. Ну, це не зовсім публічний ключ, в сенсі криптографії з публічним ключем, але певне публічне значення, яке виступає в ролі адреси. Ну, він називається публічним ключем для того, щоб провести таку більш тісну аналогію з біткоїном для адреси, це справді публічний ключ. Значить, це одна, так мовити, одне застосування цієї симетричної криптосистеми. Друге застосування відбувається при генерації, власне кажучи, по цієї випадкової адреси. Так? Перепрошую, цього випадкового номера. Пам'ятаєте, ми з самого першого слайду десь там генеруємо випадковий номер монетки. Монетці ми приписуємо номер. Так от, цей номер ми тепер будемо генерувати наступним чином. Ми будемо брати на вхід ось цей асиметричний, ну, цей публічний ключ і застосовувати знову якусь теоретичну функцію для того, щоб генерувати цей серійний номер. Тобто таким чином ми будемо прив'язуватись до адреси. Ну і крім того, цей публічний ключ, який ми тут згенерували, ми його будемо годувати на вхід до тому комітменту, який створювався при генерації монет. Ну і тепер наше доведення при транзакції буде ще складнішим. Доведення буде того, що цей комітмент згенерований раніше, він згенерований коректно, крім того, серійний номер згенерований коректно, так. І крім того, умовний публічний ключ згенерований теж правильно. Згенерований теж правильно. Так, робот, теж випадковий генератор. Це його маленький, якийсь випадковий генератор. Тобто, з одного боку, ми вводимо поняття адреси, показуємо, як вона генерується, з іншого боку, цю адресу ми використовуємо для чеканки. Тобто монетка стає складнішою, і плюс додається адреса. І при витрачанні ми нарощуємо, значить, складність самого додатку. Да. Ну, поки що ми не досягли цілі. На жаль, всі, так мовити, плюси-мінуси залишились поки що ті ж самі. Ми ніяк не приховуємо, поки що ніяк не приховуємо отримувача. Приховати отримувача. Для того, щоб приховати отримувача, міняється трошечки транзакція витрачання. Значить, транзакція чеканки поки що без змін. Тут без них, да? Тобто так само. Чеканка – це побудова комітмента, але для витрачання ми повинні
згенерувати вже другий комітмент, який потрібен для того, щоб фактично перенести нашу монетку з одної адреси на іншу. Так? Тобто цей другий комітмент, пункт Б, з індексом Б, і всі дані, які лежать в самому доведенні, вони потрібні для того, щоб просто фактично перенести монетку з однієї адреси на іншу, з адреси А на адресу Б. І тут, ну, якщо детально розглянути, то насправді для генерації доведення того, що це коректна адреса Б, там не треба знати секретний ключ, який використовується генерації адрес. Тобто, якщо ми хочемо відправити наші монети, ну, якщо ми хочемо відчеканити монету, ми повинні знати свій секретний ключ. Так? Тому що тут використовується секретний ключ. Але коли ми хочемо згенерувати доведення без розголошення, нам для генерації цього доведення не потрібно знати секретний ключ адресата. Ми генеруємо доведення того, що це коректно передані дані з нашої адреси на іншу адресу. Тобто, от, власне кажучи, доведення без оголошення містить в собі доведення таких п'яти пунктів, що наша монета раніше відчеканена, що вона відчеканена коректно, що наша адреса коректна, що адреса, на яку ми відправляємо, раніше копіюємо, раніше не адреса, а величина даних, розмір монетки, який відправляє на нову адресу, коректно сформована, і що розмір рівно такий, як був. Тобто тут забезпечується оця умова неподвійного витрачання. Тому що ми могли б нібито відправити, але залишити на собі копію. Тут гарантується, що ми відправляємо все. Ну і насправді, якщо детально це проаналізувати, то тут виконуються всі потрібні умови. Тобто анонімний відправник, анонімний отримувач, анонімна кількість монет, ну, величина монет. Єдина проблема, що ніде немає можливості ці монети розчіплювати чи зливати. Тобто, от якщо хтось згенерував там 5 монет, оці монети, 5 монеток жорстко можуть бути якось там передані все. Ну, звісно, це дуже неприємно, так не хочеться. Тому хочеться мати якийсь спосіб, як їх все-таки зливати чи розчіплювати. Да? Ми отримали транзакції від багатьох нодів там, по 5 одиниць, а набрали 100 одиниць, тепер хочемо 100 одиниць одразу покласти в бал. Ну, це робиться, в принципі, доволі нескладно вже. З'являється так званий, називаємо його транзакцію злиття. Збиткова така транзакція злиття, вона насправді доволі витратна. От, вона доволі витратна. Ну, фактично, в результаті цієї транзакції ми приймаємо на хід дві монетки, знаючи їхні свійні номери. Так. І на виході ми маємо дві нові монетки, тобто маємо відповідні комітменти. Ну, одна з них може бути нулем, щоб це було злиття, да? Інша сума на це було. Або якщо ми хочемо розщепити, то ми можемо взяти там нуль і щось не нульове, і подивити там нах. Значить, як це робиться? Ну, це робиться, власне, теж з використанням попереднього алгоритму копіювання, але насправді ми публікуємо для цього нове доведення без розголошення, яке фактично, ну, якщо зовсім популярно писати, каже, що, по-перше, ці монетки, які ми зливаємо,
вони коректно раніше згенеровані, далі моменти, які ми генеруємо, теж коректно згенеровані, і ну, сума вхідних монеток дорівнює сумі вихідних монеток. Ну, тут вже використовується техніка Дарьян Мерку, так, тобто ми доводимо без розголошення, що ця наша нова транзакція, вона є коренем дерева транзакцій, які були раніше побудовані. Тобто ми не будуємо саме дерево, а воно є коренем. Ми насправді, оскільки цей блокчейн буде рости, то цей крок, який був тут описаний, доведене розголошення того, що монетка, яку ми витрачаємо, вона раніше була генерована. Так? Насправді, ясно, що це дерево генерації монеток, вона щоразу розростається, і тут якраз використовується дерево хешів, дерево Меркул, для того, щоб підтримувати не саме це дерево, а самі хеші про генерацію. Тобто щоразу вам потрібно доводити до розголошення, що ваша нова монетка, вона є там валідним листом цього дерева. Ну, тобто вам треба доводити до розголошення, що є шлях від коріння сюди. Що міститься там на справі. Так, значить, що там використовується насправді вже в такому реальній імплементації? Ну, як я вже сказав, що, власне, часові параметри, які потрібні для транзакції чеканки. Значить, чеканка займає 20 мілісекунд, розмір власне, монетки 70 байт. Ну, монетка – це певна структура. Далі. Злиття займає якраз хвилину, це саме дороге. Ну, довга процедура. Займає 1 кілобайт. Так. Верифікація займає 10 мілісекунд. Верифікація транзакції. Ну, значить, що тут ще є? Значить, сама така витратна частина це, власне, ми говоримо про Zero-Knowledge, да? Ми там перераховували Zero-Knowledge чого. Насправді на хід там подається фактично певний сішний код. Сішний код, який перевіряє оті всі властивості, які там були зазначені. Так? Ми бачимо цей список, да? Оці 5 властивостей. Да? Ну, вони перевіряються деякою сішною функцією. Ця сішна функція, якщо її перетворити в арифметичну схему, арифметичну бінарну схему, то там буде 4 мільйони гейтів. Так? Кожен гейт – це якась там елементарна арифметична операція, тобто додавання чи множення. Ну і найдорожча частина, яка там є, яку я згадував, це доведення того, що в цьому дереві Меркл справді є шлях від коріння до листка, що відповідає вашій монеті. Це доведення того, що справді цей комітмент був раніше згенерований. А можна замість дерева Меркл, наприклад, зробити дерево ізогені? Ну, я не думаю, що це буде дешевше. Ну, це точно не дешевше, але раптом це буде дешевше. Я думаю, можна спробувати багато що робити, але... Дерево Меркл — це як практична реалізація, просто як технологія, яка вже... Звісно, тут ж задача була, ну, все, що я традиційно сказав, це опис на дуже високому рівні. Тепер треба вже, ну, коли доходить до реалізації, треба брати конкретні примітиви. І не просто примітиви, а вже їх реалізації, які працюють в коді реально. Так? От, ну, LeapSnark вони написали. Це їх. А що стосується там, ну,
H256 взяли в якості хеш-функції. Так? Її ж використали для комітментів і для псевдододаткових генераторів. Для доведення до розголошення, я вже сказав, да, вони сьогодні написали, але була використана якісь там існуючі вже реалізації довгої арифметики, яка використовувалася для арифметики аналітичних кривих. Потім там є система з приватним ключем. Так, в якості цієї криптосистеми вони брали криптосистему, яка описана в стандарті Сертікома, яка теж базується на аналітичних кривих. Є там така. Тобто вони намагалися якомога більше утилізувати вже існуючий код. Ну, це правда. Тому що все писати з нуля, вони просто не встигли, там не така велика команда. Є ще одне цікаве зауваження. Да, це так би історія. Історія питання, історія Zcash, значить, ну, скільки вже 5 років тому з'явилася ця стаття. З'явилася якась прототип. Ну, а Zcash стартував в кінці 16-го року. З'явився консорціум, який почав підтримувати цей Zcash. Його там покращували, аналізували, безпеку аналізували. Ну і дуже важливий крок був, неочевидний крок є, це так звана генерація публічних параметрів саме для ZKSNAP. Коли ми говоримо про ZKSNAP, там власне є три основні алгоритми. Генерація публічних параметрів, потім на стороні теги, тобто провера створення самого доведення, на стороні Віктора верифікації. Ну, якщо вже все згенеровано, то два наступні кроки якби очевидні. Да? Там все жорсткого протоколу, ми вважаємо, що всі сторони чесні, всі слідують протоколу. От. А от генерація публічних параметрів виявляється, це такий чутливий момент. Як цю проблему вирішили в Zcash? Насправді потрібна третя сторона, яка б ці параметри дала всі. Да? Тому що якщо віддати це на відкуп якісь одні, то виникне недовір. А от вирішили для генерації параметрів використати протокол Secure Multiparty Computations. Певний. І він був запущений протягом 2 днів, 22-23 жовтня 2016 року. Так, в ньому брало участь 6 учасників, які були географічно в різних місцях. Так, там був аудитор. Один з аудиторів, один з учасників це був аудитор. Там десь тут він згадується. Значить, вони весь протокол публікували в Твіттері, його можна знайти в інтернет-архіві. Тобто, протокол генерації параметрів, на якому працює Zcash, це теж була така нетривіальна процедура. Є відеозапис там. Так, а це, власне, параметри чого ще? Для зернувача. Для Zcash-NARC. А які саме параметри? Ну, Zcash-NARC утилізує певне білінійне спарювання, наприклад. І треба, як мінімум, згенерувати публічний ключ, який там є. Якусь точку треба на криві згенерувати. От всі мають довіряти, що це було чесно зроблено. Да? Так можна просто сказати, що вибрали точку, і вона... І публікували, так? Да? Ну, трошки складніше. Та більше даних. Ну, от цей Zcash-NARC, він чутливий до цих публічних параметрів. Повторюю, має бути довіра. Ну, вирішили так. Це другий. Назвали Multiparty Computations Ceremony. До речі, ну, чим це цікаво, ми про Secure Multiparty Computations
не говорили, так? Але це, ну, один з таких важливих історичних протоколів. Ми знаємо, це узагальнення класичного протоколу двох мільйонерів. Spirit Multiparty Computation – це просто протокол, в якому немає ніякої довіреної третьої сторони, проте є звичайне число сторін, 6 в даному випадку, кожен з яких має якісь свої вхідні параметри, і вони в результаті роботи протоколу повинні отримати значення деякої функції, при цьому жодна сторона не розкриває своїх вхідних параметрів. В даному випадку цією функцією була функція, яка генерує публічні параметри, але кожен вкладав, так мовити, свою сіть. Тобто була впевненість, що внесок кожної сторони враховано. Які є, так би мовити, подальші напрямки дослідження, які бачать самі автори Зерокеш. От вони звертають увагу на цей протокол злиття, який вони придумали, який виявляється, ну, для них бути реальним. Тобто тут все йшло гладко, аж до того місця, де ми захотіли зливати чи злити монету. Насправді, з чесної точки зору, це найскладніше місце. Оте доведення до проголошення найбільше зусиль витрачає на доведення того, що ми коректно зливаємо чи розділяємо монету. Їхня, так би мовити, пропозиція – це подумати, як можна цей протокол вдосконалити, щоб він з одного боку працював коректно, а з іншого боку, якось значно швидше, може якісь інші, так би мовити, властивості закласти. Тому що там досить багато вимагаємо цього протоколу. Ми вимагаємо, щоб там була перевірка, що вхідні дані коректно згенеровані, раніше згенеровані, що вихідні в сумі дорівні вхідним. Це доволі сильні вимоги, може якось можна тут замінити. Або додати. Тобто це буде корисно для загального леча, щоб більше нічого зробити. Це фінальний слайд, який каже, що все базується на зерновості. Ну, такі справи. Є такий підхід, є така криптовалюта, є повна анонімність. Ну, автори декларують, що вони ведуть перемовини з якимись офіційними установами, які могли це взяти у якості якогось уже промислового протоколу. Тобто не виключено, що на основі цього Зерокеша може працювати якась реальна система фінансових транзакцій. Оскільки, я повторюю, сама криптовалюта, яка тут побудована, вона не так важлива. Важливий протокол, який її обробляє. Те, що вони створили свою криптовалюту, ну, як правильно було помічено, на протоколі просто так публіку не привернеш. А от якщо скажеш, у нас є криптовалюта, то раптом зразу всі починають туди майнити. Поки ще дорого. Але таке реальне використання зерновича і якраз застосування в фінансовій сфері – це найбільш один з основних рушіїв криптографії, скажімо так, скажімо так. Це фактично воно. Скажіть, будь ласка, час – одна хвилина, одна секунда, одна мілісекунда – це на чому при реалізації? Персонал? Я думаю, що це так. Це, скоріше за все, нода на персональному комп'ютері. Оскільки криптографія доволі важка, там. Треба мати доступ до всіх бібліотек. Скоріше все, яка не на Linux, Linux Desktop, який середньостатистичний. Я думаю, що там ніяких суперкомп'ютерів не повинно бути. Дані мали. Так, гарне питання. Ну, всі презентації.
часі не вказано, на чому мірялось, але на сайті у них є, є три основні документи, які це все описують. Це опис самого кейснапка, який минулого разу обговорювався. Друге – це опис цього протоколу з усіма строгими означеннями криптографічних компонентів, строгими означеннями криптографічних властивостей і строгими доведеннями, що вони виконуються. Так? Тобто ми тут тільки так кажемо, що відправник анонімний, сума анонімна, отримувач анонімний. Так? А там ну, строго формулюється, що значить анонімність. Ну і третій це опис, власне, вже такий девелоперський опис самого протоколу, які там використовувались конкретні параметри, як з ними працювати, які внутрішні, яка там внутрішня скриптова мова генерації цих всіх даних, як їх пересувати і так далі. Ну, дуже великий документ. Серйозна робота. Ну, як ще одну, так мовити, перевагу цього всього, я хочу підкреслити, що якщо Накамото це нікому невідомий анонім, так? І фотографічні властивості, там, зв'язані зі стійкістю біткоїна, ще досі під великим питанням, то автори Зарокеша, зокрема, ось цей Фєза, це ну, академічна криптографічна спільнота. Тобто це університет Берклі, це Техніон ізраїльський. Ну, тобто, автори – це професійні криптологи, і вони, перш ніж публікувати протокол, вони строго все перевірили, що воно справді задовольняє таким фіксованим вимогам. А потім вже пішла імплементація. Ну, з біткоїном насправді все навпаки. Спочатку щось імплементували, намайнили, а потім виявилося, що да, упаді роки, треба їх затихати. І процес триває. Але вже пізно. Але вже пізно, да. Вже всі про всі все будуть знати. Така історія. Я не закликаю майнити за таке, але знати, що таке є. Значить, я повторюю, що є кілька способів досягнути приватності в криптовалютах. Так, є така криптовалюта, як ZeroCoin, є така криптовалюта, як Monero. Так. Там використовуються трошечки інші підходи, але такий рівень приватності, як тут, тобто анонімність відправника, отримувача і розміру величини транзакції, ніде не все. Це найбільший рівень приватності, який в даному не було. А як у цій церемонії Multiparty Computation вони доводять, що вони витерли всі ці дані, просто вони не спалювали на цій залі? Що взяти до гігів не спалювали? Засипує Multiparty Computation, Стабоба, Фенді, Віктора, Елісу, то що вийде? Троянський кіт. Я відповів на ваше питання. Ну, там ще там лямбда, мова лямбда була якась, потрібно було стерти на початку. Як доводити, що це корисно? Зерновець, звичайно, як ж? Ще питання. То далі наші плани я розповідав. Знаєшся, я нагадую, що наступна зустріч 7 травня і за планом ми поговоримо про нечіткі екстрактори. Це реально цікава штука. І наступний останній це зване Whitebox Encryption. Бо секретна область прикладної криптографії. Всі знають, що вона є, але мало хто ділиться даними. Сильно суперечить принципу Керкова. Може будуть якісь ще побажання, то наступні теми, то подумайте, пишіть, в принципі, я готовий ще далі розповідати.
не зовсім настало літо, тобто ми розуміємо, що червень це вже літо, але можливо ще не зовсім літо. Там ще можна, але зустрічі провести.